Всім доброго дня, я сьогодні приїхав у місто Рівне. Thank you. І основна моя мета поїздки сьогодні – ось ця будівля. Мені потрібен ось цей центр надання адміністративних послуг. Для чого я сюди приїхав? Для того, щоб… Ось, в мене є ось такий паспорт, а я ще хочу закордонний. І ось цей документ виготовляють в цьому приміщенні. Зараз піду всередину, не знаю, чи мені дадуть там знімати, ну, але роздивлюсь. Графік роботи доволі зручний. Понеділок з 9 до 18. Вівторок з 9 до 20. Середа, п'ятниця з 9 до 16. Субота з 9 до 16. І неділя вихідний. Власне, я зараз знаходжусь в центрі центру. Тут доволі комфортно, немає абсолютно ніякого совка. Мені тут подобається. Зараз покажу обстановку. Вибирайте любу дату з цих, яка вам підходить заведенька виділена. Можна? Так. Давайте так. Менше підключу особу маєте. Маю. Це вам на листопад, а зараз ще не зараз, на цей час. Власне, мені дали ось два таких чеки, і з ними зараз мені потрібно підійти ось там ту кімнату і там слідкувати за монітором. Мені сказали, що все буде зрозуміло. Пішов. Власне, я вже все зробив, справився десь за хвилин 15, їду додому і там вже вдома, в тиші, вам спокійно все розкажу. Власне, я вже вдома, продовжую зйомку, правда, роблю це ввечері при штучному освітленні, тому якість кадру буде трішки гірша. Мої враження від відвідування центру надання адміністративних послуг населенню. Я дуже-дуже-дуже задоволений тим, що у нас в місті є ось такий заклад. Тому що це повний антисовок, де абсолютно відсутня так звана мною коридорна система прийому громадян. Це коли довгий коридор, ліворуч-праворуч кабінети, люди сидять чи стоять в коридорі, чекають часу свого прийому. Абсолютно нічого не ясно, можна заходити, не можна заходити, що робиться в цих кабінетах, нічого не зрозуміло. Тут абсолютно все протилежне, абсолютно все зовсім по-іншому. Ти заходиш в приміщення. Великі, прозорі, з ремонтом, красиві. Береш самостійно, якщо не знаєш, тобі допоможуть, береш талончик. На талончику є номер. Ти стаєш, сідаєш, дивишся на один з великих моніторів. Там час від часу з'являється повідомлення, на якому вказано номер талончика і куди потрібно звернутися. Як тільки твій номер висвітлюється, ти встаєш і дивишся, що треба йти в сектор такий-то, до місця номер такий-то. Там тебе вже чекають. Це займає пару секунд. Підійшов, тебе прийняли, допомогли, і ти з чистим серцем пішов. Дуже зручно. Чому я був в центрі? Я зараз особисто для себе і для сина виготовляю закордонний паспорт. Результатом мого першого відвідування центру стало отримання картки клієнта. Це такий документ, в якому вказаний перелік документів, які я повинен принести на наступний раз, і номер розрахунку, куди потрібно платити кошти. На жаль, зараз дуже велика черга за виготовленням паспорту, тому наступний мій візит аж 2 листопада. Можна швидше зробити, є пришвидшений варіант виготовлення паспорту, але я нікуди не поспішаю, тому я йду звичайною крейсерською швидкістю. Резюме.
абсолютно задоволений, все супер, мені дуже подобається. Такий досвід. Це перша частина мого відео, я буду знімати і наступне своє відвідування центру. Це вже буде після 2 аж листопада. Поки що ось така ситуація. На сьогодні це все, дякую, що дивились, побачимось.